З понеділка до школи. Епідеміологічна ситуація в Одесі почала покращуватися. Комісія з питань техногенно-екологічної безпеки ухвалила рішення про відновлення навчального процесу в одеських школах 17 лютого. В мерії зазначили, що загальний показник захворюваності на грип та ГРВІ знизився разом з кількістю хворих у стаціонарах. Захворюваність на грип серед школярів зараз не перевищує 10%. Нагадаємо, карантин у навчальних закладах триває з 28 січня. Сьогодні можемо констатувати, що тільки одна група дошкільного навчального закладу закрита. Її ми плануємо відкрити вже в понеділок, бо діти одужують, на щастя. Серед школярів хворіє менш ніж 10% дітей, тому ми підтримуємо ініціативу лікарів і те рішення, яке прийняла сьогодні ТЕП про відновлення навчально-виховного процесу. Вже в понеділок діти повернуться до школи. Батьків дуже цікавить питання відпрацювання тих днів, які діти пропустили. Як ми і повідомляли раніше, відпрацювання по суботам та відміни весняних канікул у нас не буде.